У Росії створили дошку ганьби з фото та іменами росіян, які відмовилися їхати на війну, зокрема, військові 10-ї Кремлівгірської штурмової бригади «Коломийські едельвейси» оприлюднили у соцмережі цікавий кадр. Бійці бригади виставили у Фейсбук фото дошки ганьби, на якому прізвища і зображення російських військових, які не поїхали брати участь у так званій спеціальній операції. Багато російських вояк із 205-ї окремої мотострілецької козацької бригади відмовилися їхати воювати проти України. І за це їхні обличчя розмістили на дошці ганьби.